Що відбувається? Дивно. Отакої! Та це ж чорно-білий челендж! Час братися до роботи. Ці яскраві кольори зовсім не підходять. Так, наша кімната, вочевидь, потребує оновлення свого інтер'єру. Не забувай дотримуватися головного правила. Тільки біле та тільки чорне. Має чудовий вигляд. Залишилася тільки ванна. Супер, вона повністю біла. Подивимося, як ти впораєшся зі своїм завданням. Не хвилюйся, я знаю, що робити. Дивися. Я також так можу. У нас вийшло отакої. Емілі, а в мене білий телефон. Ну то й що, а в мене чорний. У мене білі навушники, а в мене чорний годинник. Зате в мене є білий фен. А в мене чорний вирівнювач для волосся. Отже так, планшет. Усе одно нічия. Що ще біле в мене лишилося? Емілі! Куди вона зникла? Ну ж бо, я маю перемогти! Наступне завдання – зробити макіяж у своєму чорному чи білому стилі. Готова! Ходімо! Мері, стривай! У мене для тебе дещо є. Ова, дякую! Тепер усе ідеально. Де ж він? Невже він загубився? Ось ти, де Блекі! Як же ти мене налякав! Тримай своє улюблене частування! Білосніжко, нам потрібне нове селфі. Ось твій м'ячик, моя красуне. Ти бачила її татуювання? Жасмин, у тебе такі гарні татуювання? Слухайте, я маю ідею. Ось, спробуйте. Круто, дякую! Отакої, на вигляд, наче справжні. І все за правилами нашого челенджу. Чай – це завжди гарна ідея. І підписка на Окі-Токі також. Час збиратися на вечірку. Занадто офіційно. Більше схоже на шпигуна. Люку, я твій батько! Так, ось він, мій ідеальний образ. Вечірка незабаром розпочнеться. Що би вдягнути? Репер-альбінос? Ні. Чи може костюм Янгола? Це вже занадто. А це вже майже те, що потрібно. Вечірка просто супер. Що це? Я нічого не бачу. Мері? О, ні, здається, я тут як біла ворона. Краще мені піти.
це так нечесно. Дякую. Прикро. Емілі, Мері, прошу вас до дошки. Що ж, ходімо. Це твоє. Дошка ж зелена, вона нам не підходить. Тоді гайда її пофарбуємо. На мій погляд, це чудова ідея. Дівчатка, що ви робите? Ми закінчили. Можете перевіряти. Привіт! Привіт! Я принесла наше замовлення. Смачного! Ну чому білий хлібець не зовсім білий? Ну нехай, зате смачний! Чорно-білий обід вдався. І, до речі, не лише для нас. Дівчата, пригощайтеся. Отакої. Дякую. Супер, біла начинка. А моя частина саме чорна. Леле, у мене є кіндер-сюрприз. О, ні, він і чорний, і білий. Що ж робити? Жасмин, будеш? Можна. Із задоволенням. Проблему вирішено. Ваше замовлення? Ні-ні, швидше поміняйте місцями. Фух, добре, що встигли. Їхній челендж просто зводить мене з розуму. У мене все біле. Білий телефон, біла заставка. І не кажи. Мало того, що Емілі наказала носити усе чорне, то ще й голитися з чорною піною змушує. Уявляєш? Роберте, швидше сховай червону футболку. Дякую, друже, ти мене врятував. Аж ось і дівчата. Привіт. Ваші коктейлі? Правильний вибір. Роберте, я теж маю невеликий секрет. Дивися. Круто! Добре, що мій колір челенджу чорний. Мої прикраси якраз підходять. І все-таки я дійсно люблю білий колір. Настав час підготуватися до наступного заняття. Готово. У них буквально усе чорне та біле. Дивні дівчата. Що сьогодні вдягнути? Що це? Як це сюди потрапило? Це твоє? Це точно не моє. Чиє ж тоді? Твоє, звісно. Аго, операторе, твоя футболка. І не забувай більше. Емілі, хутчіше, в Вокі-Токі вийшло нове відео. Ова, дай поглянути. Мері? Я тут. Та ось я. Тебе легко загубити на білому тлі. Ай! О, ні! Мені так не подобається. Білий колір мій. Поверни мою білу книжку. А я вже звикла до чорного. Яка історія сподобалася тобі найбільше? Пиши свої відповіді в коментарях.
сподобалося наше відео, тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!